Футбольне протистояння Києва та Донецька матиме продовження уже на перших етапах Кубка України. Сьогодні в Києві відбулося жеребкування 1/16 фіналу цього турніру. В боротьбу на цій стадії вступили клуби прем'єр-ліги. Жереб був сліпим, без прив'язки до рейтингів та іменитості команд. Тому вболівальники справедливо чекали протистояння «Динамо» з «Шахтарем». Натомість у суперники киянам дістався інший клуб із Донецька – «Металург». Про чинного ж володаря Кубка під час жеребкування говорили пошепки. Гірники вирушають у гостинний останнім часом для себе Маріуполь. Лідер чемпіонату, харківський «Металіст», на виїзді зіграє з Олександрією, а дніпропетровський «Дніпро» в суперники отримав Чернівецьку Буковину. Гучних протистоянь в 1/16 Кубка України, як бачимо, не буде. Жереб тривав всього 15 хвилин. Кубок же після офіційної частини із будинку футболу винесли. Чекати фіналу він попрямував у товаристві урни для сміття і двох пакетів. Спортивні об'єкти, побудовані для Олімпіади в Сочі, обійшлися бюджету Російської Федерації у 3 мільярди доларів. Про це сьогодні в інтерв'ю Першому каналу повідомив президент країни Володимир Путін. Майже стільки ж грошей витратили інвестори. Бюджет Сочинської Олімпіади обговорювали вже не раз. Цифри називаються різні. Одна із найбільш поширених – рекордні 40 мільярдів доларів. Це, звісно, не 3 мільярди, про які казав Путін, але й таку суму російські експерти вважають реалістичною. Це якщо порахувати витрати не лише на олімпійські, а й на всі інфраструктурні об'єкти, що були побудовані для проведення ігор. Чемпіонське покарання у вітрильному спорті. Команду «Оракл» спочатку звинуватили у нечесній грі, а тепер її провину довели. Минулого сезону члени екіпажу несанкціоновано змінювали характеристики свого човна. Це дозволило «Оракл» отримати неабияку перевагу над своїми конкурентами і допомогло команді виграти найпрестижніші змагання у вітрильному спорті – Кубок Америки. Покарання за такі дії членів команди безпрецедентне. 250 тисяч доларів штрафу, дискваліфікація 3 членів команди та мінус 2 очки у цьогорічному фіналі Кубка Америки, що стартує цими вихідними. Свій похід за чемпіонським титулом WBO Василь Ломаченко розпочне поєдинком проти мексиканця Хосе Раміреса. Його було обрано одразу після того, як стало відомо, що пуерториканець Джонатан Окендо через травму відмовився від вибою. Новий супротивник дворазового олімпійського чемпіона займає 7 місце в рейтингу WBO. Він має 25 перемог на профірингі та 3 поразки. 15 разів він закінчував свої поєдинки достроково. Дебютний поєдинок Василя Ломаченка відбудеться 12 жовтня у Лас-Вегасі. У разі перемоги Ломаченко вже у другому двобої серед професіоналів зможе поборотися за титул чемпіона світу. Президент Всесвітньої боксерської ради Хосе Сулейман презентував новий пояс, який отримує переможець мегафайду між Флойдом Мейвезером та Саулем Альваресом. Пасок виготовив мексиканський ремісник зі шкіри, яку використовують для обробки салону «Феррарі». Крім того, цей пояс прикрашений 2 кілограмами щирого золота. На нього також нанесено зображення обох боксерів з прапорами їхніх країн. Це унікальний витвір, колекційний. Хай хто переможе, пояс нагадуватиме чемпіону про його славу. Він є доказом того, що 14 вересня на ринзі ми побачимо найкращих боксерів світу. Це без сумніву. Нагадаємо, цей бій, який багато експертів вже встигли охрестити поєдинком року, відбудеться 14 вересня в Лас-Вегасі. На кону стоятимуть чемпіонські пояси WBC та WBA. На батьківщині їздиться краще. Мова йде не про Фернандо Алонсо. Заїзд на своїй батьківщині в Іспанії він уже цього сезону провів. Це про його команду «Феррарі», яка цими вихідними виїде на стартову решітку домашнього гран-прі в Монці. За всю історію виступів у «Формулі-1» скудерія «Феррарі» перемагала в Італії рекордні 18 разів. Підправити статистику на свою користь команда намагатиметься і цього разу. Гран-прі Італії, напевно, найважливіша гонка сезону для нашої команди. Тут ми вдома і постійно відчуваємо прихильність місцевої публіки. Цієї неділі ми намагатимемося не розчарувати наших уболівальників. Найшвидша людина планети, славнозвісна і легендарна ямайська блискавка на ім'я Усейн Болт продовжує вигравати майже все. Та просто перемоги прихильників Болта вже не цікавлять. До свого власного рекорду на 100-метрівці, який становить 9,58 секунди, ямайці близько у цьому сезоні не підібрався. Всі чекають від нього нових досягнень, і за цим діло не стане, обіцяє Усейн.
Наступний сезон легший, адже немає чемпіонату світу, тож бігтиму так швидко, як тільки можливо. Якщо не буде травм, думаю, ви, хлопці, станете свідками того, як я штурмуватиму рекорди.